серце, за сонце небо зорі ясні. Ісус ти все створив для нас, що нам дає життя прекрасне. Ми дякуємо тобі за хрест, за вічні у небі ясні. Нехай тобі звучить хвала, і пісня наша хай не згасне. Чуда його. Я сьогодні, брати і сестри, думаю, якби ми от зробили аналіз свого життя, пройшов рік, і ми так зупинилися на хвильку, у нас було дуже багато різних турбот, різних переживань. Ми зайняті були, ми робили працю. О, ні, не плавба, не завжди за водою, куди течія занесе у свій час. Вона тільки гниль забере за собою. Нехай же цей вир не захопить і нас. Життя – це постійне поле двобою із ворогом лютим і тіла, і душі. Що хоче любов замінити злобою і нас подолати в гріховній глуші. Я свій зір піднімаю туди, моє серце, думки туди йду. Бачу в небі чудову красу, що Я не знаю, что это за место.
Хто наш Бог? Пару місяців витягнув. Грузі, так. Це то вже прийшло в один слово. Ми опрацюємо своїх Божої волі. Як же? Файна? Бачимо. Запрошуємо вас. Квартеж запрошуємо. Квартеж запрошуємо. Ну, Женя. Ой, Женя. Дорогой мой.